12 постраждалих через ракетний удар по Підгородному і досі під пильним наглядом медиків. В одній з лікарень Дніпра наразі 6 дорослих пацієнтів. Стан 5 середньої тяжкості. Їхньому життю нічого не загрожує, говорять лікарі. В них переважно забої м'яких тканин, черепно-мозкові травми, струси мозку. Вони всі досі у шоці, але через тиждень-два після загоєння ран і зняття швів їх переведуть на амбулаторне лікування. Водночас одна з пацієнток – мати загиблої дворічної дівчинки у вкрай важкому стані. Їй провели 2 операції, зокрема, видалили селезінку. Прогнозів лікарі не роблять. Мати зараз непритомна, в стані коми. У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Вона зараз надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне ісследування, проведено 2 оперативних втручання.